Грузії після нічних сутичок протестувальників із силовиками госпіталізовано 8 людей, повідомляє МОЗ країни. Йдеться про мітингувальників проти закону про іноагентів біля парламенту у Тбілісі. У постраждалих ушкодження різного типу, зокрема поранення в ділянці обличчя, голови і різних частин тіла, а також інтоксикація та ускладнення дихальних шляхів, йдеться в повідомленні відомства. Одного з постраждалих уже виписали. 7 людей залишаються під наглядом медиків. Силовики розганяли демонстрантів водометами, сльозогінним газом і навіть зброєю з гумовими кулями. На місці допомогу надали десяткам мітингувальників, а також одному співробітнику МВС. Найчастіше у постраждалих відзначалися головні болі та печіння в очах. Водночас у парламенті Грузії оголосили червоний рівень небезпеки у зв'язку із нападом на будівлю. Нагадаю, що вночі між протестувальниками та силовиками, контрольованими правлячою партією «Грузинська мрія», сталися чергові зіткнення через ухвалений у другому читанні законопроект про прозорість іноземного впливу. Документ називають калькою із аналогічного російського. Він обмежує свободу слова та перешкоджає діяльності неурядових громадських організацій. Не розпочинати із Тбілісі переговори про вступ до Євросоюзу. Таку резолюцію схвалив Європарламент. А глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відреагувала на ці протести в Грузії. Вона засудила насилля з боку силовиків та закликала владу країни дослухатися до думки народу. Політикиня наголосила, що грузинський народ хоче європейського майбутнього для своєї країни. Саме тому він рішуче виступає проти закону про іноагентів. Також глава Єврокомісії нагадала, що у грудні минулого року Грузія отримала статус кандидата на членство в ЄС. Громадяни Грузії демонструють свою сильну прихильність до демократії. Грузинський уряд повинен прислухатися до цього чіткого повідомлення. Ми очікуємо, що уряд Грузії вживе швидких дій щодо заходів, які вони зобов'язалися здійснювати як країна-кандидат. Грузія на роздоріжжі. Треба тримати курс на шляху до Європи. Сполучені Штати Америки також засуджують законопроект у дусі Кремля про іноагентів, а також невиправдані наративи і неправдиві фейки, які урядовці використали для його захисту. Про це заявив речник Державного департаменту Сполучених Штатів Меттью Міллер. Він зазначив, що члени керівної партії «Грузинська мрія» чітко дали зрозуміти, що мета закону полягає в тому, щоб змусити замовкнути критичні голоси та знищити активне громадянське суспільство в Україні, яке служить критичним обмеженням для уряду в будь-якій демократичній країні. Заяви та дії грузинського уряду несумісні з демократичними цінностями, які лежать в основі членства в ЄС і НАТО, і таким чином ставлять під загрозу шлях Грузії до євроатлантичної інтеграції. Декомунізація в столиці триває. Комунальники на станції метро Звіринецька демонтували з колійних стін стару назву «Дружби народів» та встановили 2 з 4 комплектів нової. Про це повідомили у КМВА. Облаштували перші написи на колійній стіні у ніч з 1 на 2 травня. Один комплект назви станції Звіринецька має 13 символів, а вага однієї літери – від 5 до 6 кілограмів. Загалом для цієї станції виготовлено 52 символи, які можна встановити лише вночі, коли відсутній рух поїздів та напруга на контактній рейці. Решту написів змонтують вже згодом. Додам, що Звіринець відома ще з часів Київської Русі історична місцевість між Печерськом, Видубичами, Теличкою і Чорною горою. Автор шрифтів, дизайнер Богдан Гдаль, врахував історичний контекст при створенні макета літер. «Руський воєнний флот до дна» звучить як тост, але це нова марка від Укрпошти. Марка, про вихід якої оголосили в Чистий четвер і присвячена очищенню нашого Чорного моря від окупантів, заявив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський.
Зазначається, що на новій марці зображені кораблі, які були знищені або пошкоджені нашими Збройними силами України, ВМС, ГУР та СБУ. Крім того, там також не випадково є зображення єдиного, поки не до кінця враженого російського корабля «Адмірал Макаров». Як ви пам'ятаєте, наші марки пророчі, тож що з ними буде після випуску, неважко здогадатись. Це вже третя марка в серії «Русский воєнний корабль Іді», аркуш «Русский воєнний корабль Все» і тепер «Русский воєнний флот до дна». А Бог любить трійцю, зазначив гендиректор Укрпошти. Сьогодні, 2 травня, на сайті пошти буде відкрите передзамовлення цих марок. В обіг їх запустять вже 8 травня, у День пам'яті та перемоги над нацизмом. Крім того, за словами Смілянського, до марки ще вийде і конверт «Морський бій» та листівки, присвячені, зокрема, українському зерновому коридору, який був відкритий завдяки перемозі на морі і є дуже важливим для Одеси та чорноморських портів.